Це відео для тих, хто робить перші кроки у вивченні електричного струму, електрики, електроніки. Подивимось, чим відрізняється постійний струм DC від змінного струму AC. Для початку складемо в симуляторі найпростіше електричне коло. Ось ви бачите два провідники, лампочку, батарейку. Додамо ще вимикач або ключ. І з'єднаємо провідниками, щоб утворилось замкнуте електричне коло. Мабуть, всі знають, що електричний струм – це впорядкований або напрямлений рух заряджених частинок. Найчастіше ці частинки – електрони. Ось електрони зображені синіми кружочками в провіднику, в батарейці і в лампочці. Вони зараз ще нерухомі, бо коло не замкнуте. Але якщо ключ замкнути, електрони почнуть рухатися, створюючи електричний струм. Ну і звичайно, лампочка почне світитися, бо струм має теплову дію на нитку розжарення лампочки. Отже, для того, щоб пройшов струм, потрібно, щоб коло було замкнуте, щоб були наявні носії зарядів і щось створювало електричне поле. В даному випадку електричне поле створює батарейка, гальванічний елемент. Це джерело струму. Одна з головних величин, що характеризує струм, це напруга. Вона вимірюється вольтметром. Ось на батарейці вольтметр показує 9 вольт, а за ключем 0 вольт, через те, що ключ розімкнутий. Замикаємо ключ, напруга доходить до лампочки, проходить електричний струм. Треба мати на увазі, що електрони ще й хаотично рухаються, але цей безладний рух ми зараз не розглядаємо для спрощення. Зверніть увагу, що електрони рухаються приблизно з однаковою швидкістю і в одному напрямку. Додамо ще один прилад, який фіксує залежність сили струму від часу. Він будує графік цієї залежності. Якщо ключ замкнути, струм зростає від 0 до 1 ампера. А далі струм не змінюється, і носії зарядів рухаються в одному напрямку. Ось чому такий струм називають постійним. Його позначають двома великими латинськими літерами DC. Ще одне маленьке дослідження. Збільшимо напругу батареї від 9 до 20 вольт. Замикаємо ключ і бачимо, лампочка світить яскравіше, і сила струму зросла, так що графік навіть вже виходить за межі нашого приладу. Отже, сила струму пропорційна до прикладеної напруги. Це вже закон Ома ми зачепили. Ну, а джерелами постійного струму є гальванічні елементи, батарейки, акумулятори, сонячні панелі, а також випрямлячі, які перетворюють змінний струм на постійний. Тепер візьмемось за змінний струм. Генератор позначимо кружечком з хвилькою. Складемо таке саме електричне коло, тільки джерелом вже буде генератор змінного струму. Давайте коротенько розглянемо, як він працює. Якщо між полюсами магніта рухати провідник, то в ньому буде виникати електрорушійна сила, вважайте, що напруга. А якщо провідник замінити на дротяну рамку, що обертається, то в ній і буде виникати змінний струм. До кінців рамки приєднаємо кільця і щітки, щоб легко було знімати цей змінний струм. Саме так працює найпростіший генератор змінного струму. Повернемось до нашого найпростішого електричного кола. Зробимо його замкнутим. Будемо спостерігати за рухом електронів та за зміною сили струму. Замикаємо ключ. Як бачите, електрони рухаються то в одному, то в іншому напрямку. Вже це говорить про те, що струм змінний. Звичайно, при розімкнутому колі струм припиняється взагалі. Візьмемо вольтметр, подивимося, як змінюється напруга. Вона теж змінюється, то наростає, то спадає до нуля, то стає від'ємною, то стає додатньою. Отже, це і є змінний струм, який позначається латинськими літерами AC. Знову візьмемо прилад, який будує графік залежності сили струму від часу. Фізичний прилад називається осцилограф, а це віртуальний прилад в електричному симуляторі. Коли ми замикаємо ключ, прилад вимальовує графік залежності сили струму від часу. Графік явно нагадує синусоїду. Той змінний струм такий часто називають синусоїдальним. Ясно, що при розмиканні електричного кола струм припиняється.
Зверніть увагу, що електрони не рухаються до джерела, вони лише коливаються, рухаються вперед-назад. Звичайно, цей рух ще накладається на постійний хаотичний рух електронів, який ми тут не показуємо для спрощення. Ще одне маленьке дослідження. Збільшимо частоту струму. Ніби ту рамку в магнітному полі будемо обертати швидше. Тепер і електрони частіше змінюють свій напрямок. І на графіку ви бачите, що хвильки синусоїди стали частішими, густішими. Ну а яка ж частота змінного струму в наших розетках? 50 Гц. Тобто 50 разів за одну секунду змінюється напрямок електричного струму. І відповідно полюси плюс-мінус в наших розетках. Звичайно, генератори, які стоять на електростанціях, трошки складніші. Вони мають не одну рамку, а три котушки, всередині між якими обертається постійний магніт. Навіть не постійний, а електромагніт. Отож, в наших розетках змінний струм, а для багатьох споживачів треба постійний. Для перетворення використовують деякі прилади. Це випрямлячі, адаптери, зарядні пристрої, інвертори, зарядні станції, джерела безперебійного живлення. Отож, змінний і постійний струм мирно співіснують, бо кожний з них має свої переваги і недоліки. Дякую за перегляд. Бажаю всім успіхів!